Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 березня. Сьогодні у випуску. Сморід та комахи. Жителі вулиці Охтирської скаржаться на несправну каналізацію. Конфлікт інтересів. Зарічний суд визнав секретаря міськради винним у нарахуванні премії самому собі. Вуличні кавові автомати у Сумах не дають решти. Фахівці радять писати скарги. Потопають у стоках. Мешканці Охтирської скаржаться. Їхній будинок просідає від постійної вологи у підвалі, де несправна каналізаційна труба. Люди страждають від смороду та комах. Як на це реагує міська влада та ЖЕК, дивіться далі. Тут знаходиться мій підвал, ось тут. І за три роки, ну, вчора вони скачали воду, але тут у нас нічого не качали, тому що уклон іде, чи насос не взяв, не знаю. Я от сюди не можу зайти, звісно, там води теж так по коліна. Переступаючи калюжі з багном, пані Галина показує нам двері до свого погреба. Через порив каналізаційних труб підвальне приміщення затоплене із грудня минулого року, говорять мешканці. Запах стоків відчувається навіть у квартирах. То, що йде ливневка, йде все в підвал, і то, що каналізація заливає, і от це все дає усадку. Угроза всьому дому от це в аварійному стані. Поэтому начинаются комары, они нас не выходят нас круглый год, мы все искусанные, и, в общем, вот эта антисанитария, ремонта никакого не было, никакой и копейки не вложили они, хотя в этих квитанциях смотрим, немалые суммы. Проблемы с канализацией почалися 3 роки тому, втім цієї зими каналізаційні стоки буквально не висихают, тому обурені люди звернулися до міського голови. На лист відповів профільний заступник Олександр Журба. Тут как бы, ми являємося співвласниками, коштів немає, і нам треба заміна випуска, тобто треба нам скидатися гроші. А де ж за 27 років наш дом з 91-го року? Де у нас власники міняються? 2-3 роки міняється власник, і, оказується, нам і криші ж криють, і все. Просто люди криють своїми средствами і покупають за свої гроші матеріали, і все. Люди пояснюють, справно сплачують за обслуговування будинку, але вимушені жити в нестерпних умовах. Стіни у під'їздах руйнуються від сирості, з'являється грибок та комахи. В третьому під'їзді теж саме поміняли заглушки на гарячу воду, саме поміняли труби у підвалах. Ми ж теж за все за свої гроші. А списують, де наші гроші за 27 років, що ми навіть 28 рік вже, що ми тут существуємо. П'ятий етаж, криша текла. Ми раз зібралися в своєму під'їзді по 50 рублів, людям покрили кришу, вона опять побігла. За свої гроші п'ять люди покрили. В обслуговуючій організації про проблему знають, але на проведення капітальних робіт не вистачає коштів, запевняє директор. ЖЕК письмово звертався до міської влади із проханням включити будинок до титульного списку. Втім, у плани на 2018-й цей будинок не потрапив. Я вам просто скажу, там були забиті дворові колодці. Дворові колодці позавчора почистили. Вчора ми відкачали, а сьогодні міняємо заміну труб. Я ж все одразу ЖЕК не може зробити. Денег катастрофічно не вистачає. Тим більше з тими, що зараз не відшкодовуються ні субсидії, нічого. Четвертий місяць вже пішла задовженість. Найближчими днями труби дворового колодязя замінять. Якщо не допоможе, проведуть внутрішні роботи у підвалах під'їздів, обіцяє Сергій Хрупа. Дезінфікуватимуть приміщення після завершення ремонту. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Винен. Зарічний суд вбачає у діях Андрія Баранова, який проголосував на сесії за підвищення рівня своєї премії, порушення. Секретар міської ради назвав справу політичним замовленням. Подробиці у сюжеті. На сесії міської ради 22 лютого 2017 року Андрій Баранов не повідомив про конфлікт інтересів та проголосував за підвищення граничного рівня преміювання посадовців, серед яких і він сам. Департамент захисту економіки Нацполіції склав протоколи про порушення, матеріали передали до Зарічного суду. Баранова Андрія Володимировича визнати винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 172 з позначкою 7 КУПАП та частиною 2 статті 172 з позначкою 7 КУПАП та накласти на нього адміністративне стягнення. За частиною 1 статті 172 з 7 КУПАП у виді штрафу дохід держави в розмірі 1700 гривень, за частиною 2 виді
штрафи у держави в розмірі 3400 гривень. Андрій Баранов із рішенням суду не погоджується, готує апеляційну скаргу. Справу називає політичним переслідуванням фракції «Батьківщина» у Сумській міській раді. Це перший крок до того, щоб збити ту політичну владу, яка зараз є політичної партії «Батьківщина», і таким чином, використовуючи силові структури, використовуючи певні зв'язки в судах, робити таким чином, щоб силовими політичними методами робити таким чином, щоб відсторонювати від посад своїх політичних опонентів. Ми обов'язково будемо оскаржувати дане рішення суду і звертатись як і по першому, також в Європейський суд з прав людини, відстоювати свої права там. Я розумію, що це довгий процес, але заради справедливості, я думаю, що це будемо робити. Незадоволення апеляційної скарги може стати підставою для усунення Андрія Баранова з посади, адже це друге адміністративне порушення посадовця. Раніше у нього були проблеми із поданням електронної декларації. Нагадаємо, у Зарічному суді триває розгляд справи про подібне порушення Олександра Лисенка. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Відмова від копійок в українців попереду. Та деякі підприємці вирішили ввести нові правила заздалегідь. За це одного з них вже притягнули до відповідальності. Якщо вуличний автомат продав вам каву, але не видав решту, то має місце порушення закону, говорить в обласному управлінні Держпродспоживспілки. На початку року сумчани помітили, що вуличні кавові автомати припинили видавати решту. Згідно повідомлення, які з'явилися на апаратах, причина у відсутності монет. Отношусь плохо, скажем так, потому что последние деньги отдаю, чтобы пить кофе, в итоге сдачу не выдает никто. Поэтому стараемся теперь брать не в автоматах, а где-то в магазинах. Хотя в автоматах легче, конечно, там хоп, автомат стоит, подошел, взял, попил. А так идти в магазин, чтобы покупать, но это очень плохо. Ну, я считаю, что это несправедливо по отношению к покупателям такое делать. Да я не пью в кофематах, мы пьем обычно в кофейне. Придется покупать по 10 гривен, потому что автоматы сдачи не выдают, там монет нету. Ну, так от получается. Либо же покупать, да, где-то в кафе, но там же будет дороже, конечно, чем в автомате. До обласного управління Держпродспоживслужби надійшла скарга. Встановили, підприємець дійсно порушує вимоги законодавства. Був притягнутий до відповідальності і надав управлінню інформацію про те, що він усунув недоліки. А суб'єкт господарювання нам пояснював про те, що він там залишив свій телефон, що ви можете зателефонувати, він вам ніби на ваш мобільний телефон буде відправляти решту, але це є грубе порушення чинного законодавства. Порушують вимоги закону усі підприємці, чиї автомати не видають решту. Так як ми бачимо на цьому автоматі напис, що, на жаль, не видає решти, на жаль, немає дрібних монет, це є дійсно порушення чинного законодавства, за яке передбачена відповідальність згідно Кодексу про адмінправопорушення. І якщо говорити про те, що в даному випадку має місце прямий обрахунок споживача, то і за це є інша стаття, 155 частина 2 Кодексу про адмінправопорушення, і передбачена відповідальність у розмірі від 34 до 255 гривень. Якщо автомат не видає чеку після покупки напою, то це теж порушення. Для того, аби притягти підприємців до відповідальності, в обласному управлінні Держпродспоживслужби закликають людей писати скарги. Дмитро Сімененко, Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Не платиш аліменти, не керуєш автівкою, не полюєш і не подорожуєш за кордон. Як подіяли нові правила на батьків, що не поспішають допомагати своїм дітям, розповіли в обласному управлінні юстиції. Минув місяць, як державні виконавці отримали нові важелі впливу на боржників. І показники по сплаті аліментів, говорять в юстиції, просто вражаючі. По всій Україні вдалося погасити за цей період у зв'язку із такими, ну, я б сказала, жорсткими санкціями до боржників, фактично вдалося погасити більше 20 мільйонів гривень. По нашій області цей показник 2,6 мільйона. Для порівняння, в Україні протягом усього 2017 року було погашено близько 60 мільйонів гривень боргів по аліментах. Свою ефективність доводять мобільні групи, які працюють по області і проводять роз'яснювальну роботу.
Ми сьогодні роз'яснюємо, пояснюємо, і ви знаєте, дуже багато боржників згодні сьогодні сплачувати аліменти. Вони розуміють, що ці заходи є дієвими, вони розуміють, які наслідки після цього будуть, і боргові зобов'язання сьогодні будуть погашатися дуже активно. До боржників можуть застосовуватися обмеження в праві керування транспортними засобами, володінні зброєю, виїзді за межі України. За цей місяць роботи уже державним виконавцям зроблено дуже багато. Уже складено більше 7 тисяч постанов винесено і направлено до відповідних органів. Складено 377 протоколів, які направлені до суду. За рішенням суду неплатника аліментів можуть примусити до виконання суспільно-корисних робіт, кошти від яких підуть на погашення боргу. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Чергова хвиля негоди йде на Сумщину, попереджають надзвичайники. Сильний сніг, пориви вітру та хуртовини будуть спостерігатися по всій області. Вихідними температура повітря знизиться до 16 градусів морозу, а на дорогах утвориться ожеледиця. Тож рятувальники просять дотримуватися правил безпеки. Такі погодні умови можуть призвести до порушень руху транспорту, також ускладнять роботу енергетичної, будівельної галузей. У зв'язку з цим застерігаємо громадян бути максимально обережними, а власникам транспортних засобів в даний період краще взагалі відмовитись від подорожей за межі населених пунктів. У випадку, якщо вам знадобиться допомога, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Свою трудову вахту вони несуть щодня, без вихідних і свят, аби створити людям комфортні і затишні умови життя. Із світлом, газом, теплом і водою. А ще з прибраним подвір'ями, вулицями і парками. В Україні відзначають День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування. Сфера ЖКГ складна і не реформована, але щоденною наполегливою працею вони продовжують забезпечувати жителів області теплом, водою та іншими комунальними благами. З нагоди професійного свята вітання отримують працівники приватних і комунальних підприємств Сумщини. Ми маємо такі ще радянські атавізми в вигляді неефективного і теплопостачання, і енергозабезпечення. І ми знаємо, що є багато проблем у нас в сфері ЖКГ, але у нас є багато і досягнень, тому сьогодні ми будемо вітати кращих. Дмитро Живицький додає, найкращі послуги непомітні, наче так і має бути. Хоча насправді зусилля докладає чисельна когорта комунальників Сумщини. Серед них Любов Кривенко, у сфері ЖКГ жінка вже 23 роки. Нехай до ваших ніг кладуть серця без бою, захоплені п'яні ж без вина. Нехай не гасне полум'я любові, а на душі завжди цвіте весна. Якщо ти став на твердий шлях, ти маєш бути щасливий. Я щаслива, що працюю в цьому управлінні і дякую за співпрацю з Сумською обласною державною адміністрацією. Відзначають сьогодні помічників, ініціативних мешканців. Нагороду отримує Микола Карпенко, який є головою одразу трьох ОСББ. Пока на сьогоднішній день є альтернативи ОСББ, я не бачу, по крайній мірі, в Україні. Я призиваю людей, інші дома міста Суми вступати в ОСББ, які мають перспективу і розвитку, і ремонту. ОСББ – це будущее нашого міста, нашої країни. І на сьогоднішній день ОСББ не є надавачем послуг. А при этом ОСББ является активным участником на рынке ЖКХ. У День комунальника усім працівникам сфери бажають здоров'я і наснаги. Посадовці зазначають, з кожним роком виділяють все більше коштів на інфраструктуру та благоустрій міста. Я хочу подякувати якраз нашим працівникам і департаменту інфраструктури, і комунальних установ, і житлових організацій за те, що всі кошти освоєні, всі роботи виконані досить на високому рівні. Ну і на цей рік у нас плани не менш амбіціозні, грандіозні, ніж в тому році. Хотів би запросити і залучити наших мешканців також до контролю виконання робіт, тому що це важливо. У професійне свято працівники житлово-комунального господарства мають змогу відпочити і набратися сил на нові важливі справи. Сьогодні для них творчі номери від студентів вищого училища імені Бортнянського. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна і цікава інформація. Залишайтесь з ATV!